От не будуйте собі потужні такі сприйняття розумності і стратегічного мислення, цієї зеленої банди. От взагалі, у них, в принципі, не стратегія будь-яка відсутня. У них одна стратегія. Є проблема, вирішуємо. Нема проблеми, далі крадемо. Тому ніяк вони нічого не будують. Єдина можлива стратегія – це підготовка програми по маніпуляціям з суспільним сприйняттям проблем України і підготовка цього суспільства з цими проблемами до виборів. В черговий раз обіцяючи світле майбутнє і та чарівна дудочку, яку дує, Зеленський, і певна частка населення радісно за ним іде. Але мені навіть немає чого додати до цього, я погоджуюсь з тим, що ви кажете. Але дивіться, після того, як Зеленський поскиглив в прямому ефірі, Трамп заявив, що Путін дотримався слова щодо паузи в ударах по українській енергетиці. Дословно він сказав, вона була з неділі до неділі і завершилась. І вони сильно вдарили минулої ночі. Путін дотримався свого слова в цьому. Це багато, сказав президент США. Ну, по-перше, я в понеділок минулий повідомив, що почалось енергетичне перемир'я. Написав про це, зробив відео, пояснив причини, що, як, хто домовився. У відповідь позитивні блогери Банкової почали волати: ні, от зараз буде. Зеленський виступив, сказав, розвідка каже, буде удар. На наступний день про це заявив Кулеба, Олексій Кулеба, буде удар. Ударів не було. В четвер, удари були, але не по енергосистемі. В четвер виступив Трамп і заявив, що досягнено енергетичне перемир'я. І Зеленський вимушено про нього сказав. До цього він мовчав. Дивна ситуація, чому би не сказати було зразу, бо я про це знав, джерела, які мені сказали, про це знали, наші європейські партнери про це знали, а Зеленський що, не знав до четверга, що вже енергетичне перемир'я? Це перше. І друге, а от про що говорить ця заява Трампа, і чи може вже час українському президенту зрозуміти, що світ поважає сильних та варто не обіцяти 3000 ракет, а зробити їх? Що стосується зробити, гарне питання, але для цього потрібні 3 фактори: час, гроші і люди, які це вміють робити. Якщо завдання ставити Фаєрпойту, то нічого не складеться. А якщо завдання ставити Південмашу або КБ-Луч, то може скластися. Але КБ-Луч і Південмаш отримують в десятки разів менше грошей на виробництво ракет, ніж це отримує безпосередньо Фаєрпойт. Тому, якщо ви не вкладаєтесь в реальних, ті, хто це вміють робити, і вже десятиліттями доказали, що це у них складається достатньо непогано, і в певних моментах навіть під час війни у них є жирні результати, що стосується КБ-Луч, що стосується знищених цілей, то що ви хочете почути? А взагалі, ще раз скажу, при відсутності стратегії інформаційної боротьби за розум живця українського народу, у Зеленського проблеми вирішуються у разі їх надходження. А що стосується їхнього мовчання по енергетичному перемир'ю, ну, не хоче Володимир Олександрович подавати, що його ставить по факту, не він додається, його ставить по факту, що от на тиждень ми не стріляємо, ви не стріляєте. Бо він виглядає слабким, а він не дуже хоче виглядати слабким. І те, що безпосередньо світ сприймає сильних, ну, на жаль, для цього треба було б почитати певні часи історію, а коли йому було читати, бо під час навчання він рахувався в університеті, але займався КВН. От і все. Диплом є, знань немає. Пане Сергію, але про ракети говорить не лише Зеленський. Лінсі Грем, сенатор і близький друзяка до Трампа, закликав самого Трампа посилити тиск на Росію і розглянути передачу Україні томагавків на фоні масштабної атаки Росії по Україні. В Україні почались просто, не знаю, фейерверк емоцій, захвати всі від його заяви. Це дуже гарна новина, да, але яка ймовірність передачі томагавків? От почекайте, томагавків, і з чого їх запускати? Поясніть, так, будь ласка, глядачам. Бо це заява, це реальний заклик до Трампа, чи імітація бурхливої діяльності сенатора-республіканця, який повинен хоч щось заявляти після того, що відбулося?
Ну, дивіться, насправді українська спільнота і досі не розібралася з простими речами, і ми неодноразово це розповідали, але не всі дивляться наші етери. Частіше дивляться виступи президента України і більше йому довіряють, в черговий раз потеплюючись від того, що він від них надурив. Так от, питання в томагавках полягає в тому, що 95% американських ракет, про які ми говоримо, томагавки, це ракети морського базування. І для того, щоб їх успішно запускати, мусить бути чи підводні човни, чи ракетні есмінці типу Ерлі Бьорк. Якщо цього нема, до речі, американці достатньо успішно ріжуть Ерлі Бьорк на металолом, хоча б ми могли їх просто закупити по тій самій ціні металолому. І тоді б у нас було б декілька кораблів, а на борту цього корабля, в залежності від року випуску, від 64 до практично 100 ракет Томагавк може знаходитися, і це реально було б серйозна така сила, з якою мусили б рахуватися. Але цього не зроблено. А що стосується наземних комплексів для пуску томагавків, то їх не просто мало, їх можна перерахувати на пальцях двох рук. І в своїй більшості вони знаходяться в Азії і розглядаються американцями як можлива протидія, в тому числі проти активності Китаю в разі його можливого нападу на Тайвань. І там кількість цих пускових достатньо обмежена. Тому відволікти українське суспільство і створити в черговий раз оманний це не є проблема. Але в цілому це не буде дотримано і ніколи не здійсниться. Ну, ми ж це вже проходили про чудо-зброю, яка здійснювалась там за рахунок F-16, за рахунок інших безпосередньо там леопардів, абрамсів, що ще там у нас було, хаймарси. Ну, в результаті це все не виконалось, тому що і воно й не могло виконатися. Військові, які знаються на основах застосування цієї зброї, на ці речі завжди дивилися скептично. Але чомусь влада будувала оце питання вундерваффе, або як українці сміються, вундервафлі, і що хтось за українців вирішить своє питання. Українська економіка спроможна вирішити питання перемоги в цій війні, але український народ не хоче вирішити питання і обирати тих, хто спроможний організувати процеси всередині країни відповідно існуючого законодавства. Насправді все, що мусить було здійснено під час війни, було передбачено законом про мобілізацію і мобілізаційну підготовку, законом про оборону, законом про Збройні Сили. І там все багато чого можна було зробити відповідним чином. Це виконано ні. То як ви хочете, щоб казка здійснилася, якщо чарівник навіть не достав свою чарівну паличку? Пане Сергію, ви зачепили питання мобілізації. Володимир Олександрович своєю волею заявив, що дав 3 завдання Федорову, новому міністру оборони: закриття неба, розібратися з питанням бусифікації, поставити крапку в невирішених питаннях щодо контрактної армії. Ну, по-перше, закриття неба. Я розумію, як виглядає це для Зеленського. Небо закрийся, раз-два. Ну, приблизно так. Але питання бусифікації, про що йде мова? Бо раніше всі офіційні особи казали, що ніякої бусифікації не існує. Це російський ПСО. То президент під впливом ворожого ІПСО, чи просто нам в очі брехали? Це перше. Чи хватить вистачить знань, досвіду, компетентності та ресурсів новому міністру, щоб досягнути результату? І контрактна армія. Ну, давайте відверто. От ці пропозиції, які були, сьогодні глузують переважна більшість самих військових з тих контрактів. То про що йде мова, і чи дійсно це заява для публіки, чи це все ж таки вказівка для виконання? Що стосується контрактів в армії, це Фількіна грамота. І жодного разу держава не виконала контрактові зобов'язання, які передбачені цим контрактом. Друге, що стосується бусифікації, на жаль, є серйозні перегиби. І я навіть не буду називати це перегибами на місцях, бо на місцях це якби був один випадок. А коли це системне в багатьох місцях України, то це вже не перегиби.
це система, яка не спроможна організувати нормальну мобілізацію людей до лав Збройних сил. Чому? Тому що мобілізацією займаються суто військові, а вони займаються тому, що їм ставлять завдання. А от робота відповідно закону, там, де мусить працювати в цьому напрямку центральні органи виконавчої влади, органи місцевого самоврядування, підприємства, установи і взаємодії з військовими частинами, можливо б це б склалося. Але для цього президент мусив би поставити завдання щодо виконання мобілізаційного плану. А скажіть, будь ласка, у нас мобілізаційний план існує? Він є на папері, що він мусив був опрацьований президентом і разом у тісній взаємодії з Кабінетом міністрів. Він є? Нема. То як можна питати про те, що не виконується абсолютно? Тут питання до президента. Шановний Володимир Олександрович, можливо, ким шановний, точно не мною, а можливо, ви все ж таки прочитали б закон про мобілізацію і почали б ставити завдання відповідно цього закону. Можливо б тоді б деякі зрозуміли, що їм треба робити. Ну, а що стосується взагалі спроможності забезпечити і економіку, і Збройні сили відповідною кількістю мотивованих, навчених і добре забезпечених людей, а самі Збройні сили зброєю, боєприпасами до цієї зброї, можливо б тоді ситуація була значно краще. Але всі вище перераховані мною фактори не виконуються системно і виконуються на рівні, знову таки ж, от дрони показали класний результат. Все, побігли за дронами, забули про іншу систему. Але в певних моментах дрони це також не є панацеєю від вирішення всіх проблем. Ну і саме головне, побігли за дронами, але забули про людей. Ось росіяни чітко вираховували слабкі місця в українській армії, і вже з літа минулого року системно почали полювання не за технікою Збройних сил, хоча також це є. Їх левова частка зусиль направлена на пошуки знищення операторів цих дронів. І вони створили свою величезну кількість підрозділів з загальною назвою «Рубікон» і значно зменшили наші наступальні спроможності. І на певних ділянках певні бригади були змушені відступати, тому що були знищені всі ті, хто керували українськими дронами. А перейшло півроку, і тільки через півроку піднялось питання про формування підрозділів, які були зроблені за зразком тих самих Рубіконів. У нас це зроблено? Ні. Тому ми достатньо часно інертні, і коли президент ставить завдання, треба зрозуміти, що президент ставить завдання, які йому написали. Так? А ті, хто пише, включаючи той самий Федоров, і включаючи той самий Зеленський, люди, які достатньо часто не розглядають спроможних Збройних сил зсередини, бо вони взагалі не розуміють, що таке Збройні сили, бо жоден з перерахованих мною людей в армії не служив. І це, мабуть, найбільша проблема. Складно зрозуміти процеси, це все одно, що ми ставимо завдання стоматологу вилікувати питання, що стосується там серцевих якихось там проблем. Загальне розуміння є, що десь воно там, де воно знаходиться, а як воно лікується, то занадто складно. От так от. Яка ймовірність того, що у Федорова вийде все ж таки? Ніякою? Чи є така ймовірність? Дивіться ж, питання ж не в одному Федорові, а питання в тій команді, яку він зможе навколо себе об'єднати і зібрати. Певні там такі цікаві вже прізвища з'явилися, розкручені, шикарні, які давали, скажімо так, в інформаційному просторі гарні відосики, давали певний результат для фронту, але наскільки це буде направлено на підняття рівня обороноздатності нашої країни, ну, час покаже. Ну, покаже, але єдине, що, знаєте, у нас же, якби, ну, мені здається, часу на експерименти у нас немає. Я можу помилятися, але мені здається, це ваша точка зору, а от у влади зовсім інша точка зору, вони з цим часом не рахуються. Так само вони не рахуються з доцільним використанням коштів на цю оборону. Тому у нас зовсім інші критерії оцінки ефективності у мене і у вас, ніж ті, хто нами керують. Пане Сергію, в мене запитання по указу президента, бо це має відношення як до вашої фахової освіти, так і до вашої роботи в РНБО.
Зеленський затвердив нову структуру плану оборони України. Президент доручив Кабміну, увага, за участю СБУ, Служби зовнішньої розвідки та НБУ підготувати план оборони відповідно до цієї структури. Після внесення змін оновлений план буде представлений вже на розгляд РНБО. От мені лише невідомо, куди поділися тут з цієї структури Генштаб та ЗСУ, чи їм теж не доручено приєднатися до підготовки плану оборони. Чи це нормальна практика, і чи просто вони не приймають участь про оборону, або наш Верховний Головнокомандувач про них забув? От ви, як військовий і екс-член РНБО, можете це прокоментувати? Дилетантство. Ну що, це що, от настільки примітивна ситуація? Ну, так і все. А ви як хотіли? Ви ще раз кажу, ви рівень Там власного життєвого досвіду, власної робити. освіти намагаєтесь вкласти в людей, які безпосередньо просто вміють читати тексти, не більше, ніж. Тобто я правильно розумію, що це маячня. Не може бути, щоб план оборони створювався без залучення Генштабу і ЗСУ. Ну, якщо люди, які опрацьовували цей документ, сприймали, що Збройні сили є просто рушійною силою тих спроможностей, які є в державі, то можливо. Але ми хочемо перемогти, але абсолютно не розглядаємо питання, хто приймає участь в головних діях, що стосується перемоги. Збройні сили. А Збройні сили тісно пов'язані з спроможністю економіки, забезпечення потреби цих Збройних сил. А також в ідеологічному плані тісно пов'язані з бездіяльністю міністерств, які не займаються національно-патріотичним вихованням, не займаються безпосередньо підготовкою населення. Тому я абсолютно нічому не дивуюсь. Чому для них Збройні сили – це просто виконавці. Виконавці чого? Якихось забаганок? З моєї точки зору, саме військові мусили б сказати, що саме їм потрібно, аби бути успішними, в якій кількості їм потрібна зброя, боєприпаси, в якому обсязі фортифікаційні споруди мусять побудовані на яких ділянках України і яким чином готувати населення. Якщо цього немає, то це взагалі ні про що. Я насамперед це не погоджуюсь, але мені здається, що, як мінімум, Сирський міг сказати: Володимир Олександрович, алло, прокинься, як можна взагалі створювати план оборони, як і план перемоги. До речі, де той план перемоги, який Зеленський писав, хто його втратив, де його викурили, невідомо. Так от, треба ж як залучати. І більше того, я поговорив з деякими злими язиками і кажу: скажіть, будь ласка, а як так сталося? І мені сказали найцікавіше, що Зеленський не диктовує, або там ще дехто надиктовує, і навіть ті, хто знає, що треба виправити, мовчать, бо знають. Скажеш слово всупереч, тебе звільнять. Чи нормальна це практика? Це так воно і є. Так воно і є. Ще раз кажу, проблема полягає в тому, що відсутність розуміння законодавчої бази України приводить до того, що вони самі з ходу придумують собі якісь проекти. Найкрутіший і найрозводніковіший проєкт – це Офіс Президента, який абсолютно не відповідає Конституції України, і ніхто з цим не париться. Те, що незрозумілі радники виступають і дають заяви на рівні відповідальності президента і не несе відповідальності за заяви, ніхто з цим не париться. Їм начхати на закони, їм начхати на точку зору суспільства і їм начхати на сприйняття світової спільноти. Як так? Є закони, але ви їх не виконуєте.